то, що це таке, я розкажу трохи пізніше. Спочатку я хотів би сказати пару слів про розповсюдження та впровадження вільного програмного забезпечення загалом. Потім про лайв-систему, про InnetRunFest і озвучити свою пропозицію. Про переваги вільного програмного забезпечення тут вже було сказано немало. Крім того, що було сказано, ще хотілося б відмітити безпеку. Деякий час назад існувала такий підхід до безпеки, як security through obscurity. Тобто, можна я зараз на русском. Якщо все закрито, ми не знаємо, де може бути уязвимість, то она не найдется. Но в последнее время от этого подхода стали отходить, потому как система взламывается, она не работает. Можливість станкового налаштування. У вас є вихідний код, ви можете дивитися його, правити, налаштовувати під себе, як вам заманеться. Активна спільнота користувачів. Ми маємо дуже велику спільноту, яка завжди може прийти на допомогу. Якщо у вас виникають якісь питання, то завжди знаходяться люди, які зможуть вам підказати, допомогти, озвучити якісь рішення. Не скажу, що все є. Це дуже важливо, зокрема у сфері освіти у нашій країні, тому що у багатьох університетах, як ми знаємо, ситуація з апаратним забезпеченням не дуже гарна. Тому вільна програма забезпечення допомагає використовувати це апаратне забезпечення по максимуму. Вільне ліцензування. Отже, я, мабуть, перейду таки до теми своєї доповіді. Насправді, для чого було все це? То, щоб дізнатися, чи відійде вільне програмне забезпечення для наших цілей, ми можемо... Є така чудова річ, як лайв-система. За допомогою них ми можемо спробувати використовувати лайв-систему, спробувати використовувати вільне програмне забезпечення і дізнатися, чи підходить воно до наших цілей. Які є варіанти застосування лів-системи? Це, як вже я сказав, ознайомлена з можливостями системи. Та ми ознайомимося, ми можемо дізнатися, чи можемо ми досягти нашої мети з використанням свободного програмного забезпечення. Це відновлення працездатності основної системи. Якщо произошел какой-то збой или что-то подобное, то мы можем загрузиться с нашей лифт-системы и исправить какие-то ни было проблемы. Та використання на постійній основі, це комп'ютер перше жорсткого диску, це розгортання по мережі. Ось, далі. Які є різновиди лів-систем? Це LCD, це диск, на якому розташований певний набір програм, який достатній для роботи. Це LinkedIn. Він відрізняється від першого варіанту тим, що набір програмного забезпечення, який поставляється з лів-системою, набагато більший.
спектр робот, який може бути виконаний, звісно, набагато більше. Ще є лік USB. Ще є лік фон. Є лік фон, є... Інсталяційний. Є, ну це ми можемо віднести до лік USB, тому що... Ну, я майже про це хотів розповісти, що ну, любий флеш-накопичувач в телефоні, в планшеті, його переваги – це форм-фактор, як вже було озвучено, малий розмір, те, що ми можемо зберігати дані, які ми згенеруємо під час роботи з ліф-системи. Що таке Neutron Effect? Спочатку потрібно трохи розповісти про те, як буде завантажуватися вся система взагалом. Спочатку, ну, і про це проблеми куркітається. У чому саме запитання? Що потрібно завантажитися раніше? Ядро? Чи потрібна бути сформатована основна файлова система? В чому проблема? На файловій системі можуть бути розміщені деякі модулі, які потрібні нам для завантаження. Але щоб їх використати, нам потрібно завантажитися і підмонтувати основну файлову систему. І NeutronFS дає вихід з цієї ситуації. Це файлова система, яка доступна ядру з самого початку завантаження. За звичайний підхід там розташовані деякі модулі, які потрібні для завантаження основної файлової системи. Ну, в чому ще може бути проблема, що зараз основна файлова система це не, ну, вона може розташована будь-де. По мережі вона може завантажуватися. А може бути на диску, може бути на ретності, де завгодно. І тому це не дуже швидко та просто знайти цю систему. Тому дії, які потрібно зробити, щоб знайти цю систему, ми виносимо на цей доступ. Ну, як я визначав раніше, це проміжна ланка між повним завантаженням, завантаженням основної файлової системи та... Так, будь ласка. В чому полягає пропозиція? Пропозиція полягає в тому, щоб розмістити основну файлову систему у стисненому виді у InitRamFS. Та... Ще я не розповів раніше, що загалом для використання InitRamFS використовуються такі програми, як MakeInitRT і тому подібне. Вони доволі складні і важкі в деякому сенсі. І другий етап пропозиції – написання початкової init-команди на моєму програмуванні C. Які має функція ця init-програма, яку ми написали на мою програму? Вона потрібна завантажити модуль ядра, необхідні для подальшого завантаження основної файлової системи. Вона повинна змонтувати основні створення. Вона повинна створити тимчасову файлову систему, потрібна. Повинна змонтувати основну файлову систему. І повинна запустити систему init для продовження завантаження системи. Тут наведено декілька фрагментів коду,
ці програми на мови програмування СІ. Це, ну, це функція, яка, ну, як, до якої ми передаємо шлях до де розташовано модулі ядра, і вона його завантажує. Це монтування основної паролі системи. Ми створюємо тимчасову файлову систему, яка буде розташована у оперативній пам'яті комп'ютера і здійснюємо подвійне монтування до однієї директорії двох файлових систем за допомогою таких таких програм, як UnionFS, Alternative UnionFS. Далі. Ну і, власне, ми змінюємо кернову директорію з лікових. І запускаємо системи. Якими перевагами отримуємо від такого підходу? Це відсутність необхідності пошуку кернової файлової системи. Як я казав раніше, ми, щоб знаходження основної файлової системи, це доволі складна операція. Вона може бути розташована будь-де. Другий варіант, це спрощення завантаження по мережі. У нас є в результаті всього лише два файли, які ми просто завантажуємо в мережі. Ну, і це робота з оперативної пам'яті. За рахунок цього ми досягаємо дуже великої швидкості, і нас відсутня необхідність мати підключене мережі, з якого ми завантажуємо. Собственно, для демонстрації того, що підхід працює, було перероблено дистрибутиви PuPy Linux і майже написана програма для переробки собственно, любого дистрибутиву до даного підхіду. Якщо є запитання, будь ласка. Які є питання? Якщо є, то в мене буде запитання. Цільове призначення. Для чого конкретно потрібна ця реалізація? Вона дає більшу швидкість? Її можна в embedded девайсах використати, в модних сторіджах? Ще для чого? Для чого? Основне, як я визначав провагу, це швидкість роботи, перше. Друге, це те, що нам дуже просто завантажитися по мережі, ну, з мережі. Так, ну, використання у embedded девайсах теж можливо. Я продаю ідею, таке комерційне використання. В принципі, можна зробити. Зараз ми маємо достатньо великі машини з великою кількістю оперативної пам'яті. Можна зробити достатньо великий RAM-диск і працювати з ним як сторож. І буде мати дійсно дику швидкість, але ну, невелику ємність, відносно невелику ємність. Ну, але відповідно, чи не буде цей варіант достатньо ну, звужувати швидкість. Ну, чи він добре масштабується? О, скажімо так. Ну, чи можна підняти достатньо великий RAM-диск таким чином? Можна підняти такий RAM-диск такої величини, якої є оперативна пам'ять у даному комп'ютері. Нема обмежень, крім хардвера. Ну, я розумію. Memory management використовується кернелом. Так, а які ще? Питаюся, може ви приписали, чи якісь відсотки зробили? Власне, є пара коментарів. Чим, власне, відкується, навіщо взагалі, яка проблема вирішується, і навіщо взагалі ці мікроапрофеси? Коли в нас апаратура завантажується, і керування йде на фірмварі. На пісюках це зазвичай BIOS. Хоча зараз це змінюється на користі UEFI. Ядро, тобто, те, що
перше проходить, коли у нас завантажується Linux, це засобами фірмварі у нас завантажується образ ядра диска в операційну пам'ять. Він ще не отримує керування. Далі, коли передається керування на цей образ BM-Linux, він вже може за допомогою драйверів апаратного забезпечення там, стораджу, мережі, які в ньому є, може витягати може власне монтувати коренну файлову систему і їхати далі. Проблема в чому? Колись, коли комп'ютери були великі, а сплатвері маленькі, то ядро клали все, там три файлові системи і драйвери для п'ятьох контролерів дисків. Але зараз варіації в художні. Тобто, коли збирали кернели під себе, коли там оптимізували ой, в дистрибутиві замість там 100 кілобайт, це було актуально. Потім кількість файлових систем, які можна використовувати в якості коренелих, та кількість ще гірше, та складність драйверів сториджу почала дуже швидко зростати. Якщо це все пхати в VM-Linux, він буде от як у Сузі зараз. Що зробили? Зробили маленький RAM-диск. Це може бути не тільки NitroFest, який став пізніше. Це бувало і маленька X2, це була маленька Valkyrie OFS, там ще щось було. Де драйвер чого обов'язково є в самому ядрі. І NitroD також вантажиться в пам'ять засобами фірмварі. BIOS нам його вантажить в пам'ять. Ну, тобто, насправді, це бутлоадер, який використовує засоби BIOS, який, власне, ще може користуватися тим кодом, який надан постачальником системи. Ось. І потім вся історія пішла дистрибутиво будування, так мовити, щодо використання та вдосконалення нітрандисків та потім нітрамефесів. По-перше, були рідомі, зазвичай. Власне, для того, щоб покласти мінімальну потрібну кількість драйверів в кернел, решту згенерувати в такий образ, який можна оптимізувати під конкретну систему. Для лівів це може бути не так, бо там може бути треба просто більше, але там дещо інші справи. Значить, в мене буде ще пара питань, але мабуть потім в кулуарах. Ще скажу всім, це те, що для таких систем швидкість завантаження зазвичай менш важлива, ніж надійність та універсальність, бо використовувати драйвери, котрі сидять просто в ядрі, це швидше. Треба ще там щось вантажити. Але це менш універсально. Тобто не зробіть те, що не буде потрібно. Ну, побавитися можна, але і з того, що ще ось в АЛТІ одна людина, там, ні, ну дві, Льоша Гладков, вони роблять таку штуку мейкені таке. Так от, одна з основних речей, яку вони вирішують, це якраз побудова самого цього образу і NitroD, виходячи з постановки задачі. Як то буде? І насправді тут зараз проблема, ось як я її віжу, я її бачу, в тому, що в нас дуже складне обладнання та умови, в яких може треба вміти вантажитися. Це більш складна і цікава задачка, ніж там зекономити там одну десяту секунди, переписавши шелове слишення на сішне слишення. Вопрос можна? Так. Я не можу просто пропустив, а предусматривається возможность записи такого образа? Или это рядовный запись? Смотрите. Фишка в чем? Мы загружаемся он рядовный, он сжатый сквозь FS, как ну, преимущественно. Но мы с помощью UnionFS монтируем еще, ну, мы можем примонтировать ту же GMKFS, куда мы сможем осуществлять запись.
либо осуществлять запись куда-либо. Прошу прощения, мне попадалось довольно своеобразное решение такого легкой реализации записи в файловую систему, которая на самом деле живет в Озу. Подход совершенно был извращенный, но я им пользовался. Делалось это так. Создавался RAID. Действительно, один в файловой системе, зеркало в оперативной памяти. Изменения постепенно, когда система свободно переползает на жесткий диск. Вот единственное, что задержка при загрузке, пока RAID восстановится на свежесозданном RAM-диске, мы можем в конце концов в спящий режим уходить. Я просто что хотел сказать, я этой штукой пользовался. Вот. По скорости производительность была близкая. Это было актуально, или скажем так, это актуально до перехода на SSD. Ну, переход на SSD как бы еще далеко не сделался. Да, в условиях, когда SSD нет, это реально актуально, это реально до конца. Ще маленьке, що UnionFS та чи AOFS ви можете знайти не у всіх картах. Наприклад, на штаті, що здається, нема. Ну, давайте на возі. Дякую дуже. Послідуємо до ОСІ. Використання вільного ПЗ для управління телескопом. Контролер СМЕЛ, але може бути також на інших
це вже вирішується при розв'язанні конкретної задачі ресурси, які внести. Це є контролер, підключений далі до комп'ютера через інтерфейс. Чи через USB, чи через COM, чи через LAN, це вже теж при необхідності, який вибирається при конкретній задачі. І далі йде на зв'язок до комп'ютера. Для розробки програм для мікроконтролера на початках був трохи якийсь час використовувався Windows AVR Studio, але потім перейшлося на вільні програми через те, що набагато більше можливостей, набагато більше різних відкритих бібліотек, і можна їх для себе використовувати деякі вже готові рішення, модифікувати для себе, використовувати блоки програм. От був використаний GTC AVR і бібліотека AVR DC, і до неї там багато ще різних бібліотек для роботи. Якраз на мові C, плюс можна писати на асамблері деякі куски, які критичні апарати. Тобто спочатку там по ресурсах, по пам'яті і так далі. Щоб у мікроконтролері достатньо мало ресурсу. Ємні там всього винатися, тому що я використовую 8 програм, 8 кілобайт пам'яті і 512 пам'яті. Ну цього достатньо для повністю управління таким невеликим колесом. Абельдут це є програма для програмування дуже великої кількості програматорів. На даний час там поза 10 різних варіантів програматорів, які, тобто від самих простеньких 4-5 дротиків вже можна програмувати. І до там монстрів, які можна прямо відладжувати самому контролері програмами. Кейт був або будь-який інший редактор для розробки програм, і СІМО ВВР, ГІДВР для відладки деколи буває складних кусків програми, особливо в якомусь там в реальному часі, де бувають загвоздки з оперуваннями, там дуже, як то кажуть, нарізають одні куски програм на інші для виловлювання таких кусків. І також були використані готові рішення по загрузці і оновленню прошивки в тому процесорі по каналу зв'язку з комп'ютером. Тобто на комп'ютері не потрібно вже на даний час ні програмувати, ні нічого. Написали програму, запустили програму на комп'ютері, новою прошивкою працює далі, новою прошивкою з новою можливістю. На комп'ютері на початку було зроблено і зараз підтримується самий простий інтерфейс, наприклад, в комірській, тобто навіть не потрібно ніякої програми управління, прямо з терміналу в текстовому режимі можна управляти телескопом, можна водити за зірками, за об'єктами, переходити з точки в точку. Це для того, щоб можна було легко відпрацьовувати якісь нові методи, нові експерименти. І було далі написана програма, і вона розширюється, дописується для всяких цікавих і нових задач, які постійно міняються, доповнюються, і в процесі потребуються для спостереження. Там були саме використовані відкриті описані бібліотеки різні. Один з таких цікавих останніх – це використання TV-тюнерів для того, щоб відобразити на екрані комп'ютера і з подальшою обробкою відеозображення з підгляду, тобто з ширококутної камери, щоб можна було простіше і легше наводитись на об'єкт. Це якраз TV-тюнер, там відеосигнал з камери. І планується просто в
далі розширювати ті всі можливості, тому, тобто багатоплатформеність, тому що є потреба деколи працювати під іншою операційною системою, тобто переносимість. Перехідна графіка, є потреба відображувати на одному екрані зразу ж і сам камеру, зображення, яке знімаємо, зразу і весь інтерфейс, тобто координати, час, положення фільтру, який фільтр, тобто це все має бути в одному екрані для зручності самого спостерігача, щоб він не переключався між різними екранами. І такий варіант, щоб був один єдиний драйвер для телескопа, а верхній рівень інтерфейс там можна було використати і для іншого телескопа. Такі вже блоки частково є, їх можна використати, то теж вже відкритий код є, до нього треба дописувати драйвер, дописувати стиковку з апаратною частиною, там, з камерами, з TV-тюнерами, з двигунами. І таким чином очно можна вже досить легко це все об'єднати. То фактично з вільних блоків, з вільних кусочків можна назбирати робочу систему, достатньо просто це все і з меншим часом запустити роботу. Це якраз павільйони, які стоять телескопи в брюхоті недалеко від мене. Я мені не пасує щось питатися, бо я достатньо добре знаю, що наступна доповідь на ту саму ж тему продовження її. Велінський Андрій, ВПЗ для астрономічних спостережень. Закінчили програму керування цим телескопом ще у системі RT-Linux, Linux-у реального часу. Ось, приймальним елементом для цих спостережень є телевізійна камера ватиківська LCL-902K. Ось, і задача такого спостереження є, щоб зафіксувати зміну в часі блиску штучного супутника в той час, коли він пролітає над горизонтом станції. Далі, будь ласка. Отже, є декілька етапів для реалізації такої задачі. Тобто це має бути підготовка до спостереження, проведення самого спостереження, обробка результатів і якась там візуалізація результатів з метою там якогось візуального аналізу. Для підготовки спостережень використовується, тобто вимагалося
по існуючих елементах орбіт супутників розраховувати положення для об'єкта, для нашої станції, для нашого телескопа на якісь конкретні моменти часу. І фактично вони, ці програми писалися нами особисто на C, на C++ із використанням вільних бібліотек Лібнова, SGP4. Всі ті бібліотеки вони є або поширюються за ліцензією GPL, або просто є не проприєтарними бібліотеками з власною ліцензією автора. Потім підбиралося, треба було для стандартизації результатів підбирати зорі, також використовувався ряд бібліотек вільних і, крім того, вибиралися зорі з прийнятними околами, тобто з прийнятними умовами для спостережень. Для цього використовувалося, ну, напевно, багато чули про такий планетарій Стеларіум. Ну і вже більш такий професійний – це планетарій Гайда, який є, власне, вільним програмним забезпеченням. Далі. Значить, спостереження записувалося у вигляді AVI-файла. Тобто наразі оцей етап – це є фактично єдиний момент, де використовується тріал-версія, скажімо, для запису відеофайлу. Ну, це поки що на даний момент. От. По-подальшому за допомогою віртуал доку розкадровується. І оцей запис він відбувався в Windows, а потім перевантажуємося в Linux і всю далі роботу проходить у системі Linux. Тобто переведення в формат даних PIDs достатньо поширений в наукових дослідженнях з астрономічними зображеннями. Далі. І потім вже для самого аналізу кожного кадру, для приведення тих кадрів використовувалася програма, достатньо такий складний система програм IRAD, Image Reduction and Analysis Facility, яка поширюється, скажімо так, в загальному, ніби, як вони пишуть, під ліцензією Масачусетського технологічного інституту. Але якщо десь так легше купнути, то в них там, оскільки воно ведеться десь з 80-х років, то дуже багато частин коду, які невідомо авторство, тобто там така трошки каша. Ну, але вважається воно наразі вільним програмним забезпеченням. Тобто з використанням цього програмного забезпечення проводиться аналіз кадрів. Там є можливість сумування кадрів далі. Сумування, віднімання, множення, одним словом, проведення такого аналізу далі. Ось це ніби попередня обробка, і вже потім відбувається власне та дія, яка нас цікавить, тобто вияснити блиск об'єкта, тобто на кожному кадрі поміряти, який блиск об'єкта. Ну, знову ж таки, з використанням аерофа відбувається наведені зразки кадрів з зірками. Далі. Далі. І, тобто, для зірок проводиться, і точно така сама процедура проводиться для спостереження супутника. Ну, якщо для зірок ми буквально маємо там 4-5 кадрів, які треба проаналізувати, то для супутника, враховуючи те, що знімаємо 25 кадрів в секунду, а час проходження може тривати, ну, від 5 хвилин, ну, 5 хвилин, 10 хвилин, тобто там досягається і 10 тисяч кадрів може бути. Тобто такі великі масиви, зручно це має обробляти, тому що це є, тобто там є власна скриптова мова, яка дозволяє в такому неграфічному режимі
писати невеличкі скриптові програмки, які дозволяють пакетним чином обробляти великі масиви даних. І от та формула, яка там проведена, фактично по результатах вже обробки в аерофі, вона от реалізовується за допомогою невеличких там теж скриптів, написаних на Perl з використанням бібліотеки читання файлів у форматі FIIs. Коли вже отримали табличку кінцеву результатів, тобто це є колонка час і колонка так звана величина блиску, так звана зоряна величина. І для візуалізації використовується або QTE плот, або ну, в даному випадку графіки побудовані за допомогою гнуборда. Далі. І таким чином от, астрономічні обсерваторії нашого університету реалізована, скажімо, пристрій для проведення фотометрії штучних супутників Землі і практично задіяно на всіх етапах різне програмне забезпечення. Ну, оскільки задача робилася, тобто хотілося дуже короткі строки пройти весь етап від початку, від постановки задачі до отримання кінцевого результату, тому на деяких етапах використовувалися ті програми, які вже були знайомі. Тобто в даному випадку запис відео проводився під системою Windows з використанням реальної версії програми. Планується це от, перевести взагалі той етап повністю під Linux. І крім того, зараз стоїть у нас Костя відмічав, що розробити чи завершити, чи продовжити розробку проєкту для вже конкретно наших телескопів AutoGuide, ну, поки що розглядаємо на базі OpenPHD Guide. Дякую. Які запитання? Я бачу, що специфічна галузь, то не завжди є запитання. У мене єдине питання, яке виникло, комп'ютер у вас стоїть безпосередньо біля телескопу чи в приміщенні в кімнаті. В кімнаті рядом, тобто в опалювальному приміщенні. Бо в мене ще уявлення про обсерваторію, що там взимку люди в кожухах сидять. Там спеціально кондиціоноване приміщення. Просто я вже на другій трошки інші обсерваторії, так само на Терскоді. Там просто є по-різному, деякі комп'ютери ставляться прямо на трубі телескопу. Наприклад, двохметровий телескоп, на боці телескопу стоїть промисловий комп'ютер, і на ньому прямо все включається. Промисловий комп'ютер, він там з вентилятором? Ні, це посилки, які до мінус 20 тримають. Ну, у нас завітно мінус 45, тому що температура тресколі буває 28-30 градусів. Ну, то мінус 45 до 60, як можливо. Єдине, що дуже цікаво зроблений жорсткий диск цей, звичайно. Жорсткий диск? Ну, скоро, ну, є така недоля. Ну, є спеціальні SSD-диски промислові, які просто дорогі, спеціально з